Я хотів би кілька слів розказати про себе, зважаючи на те, що, по суті, багатьом з нас доведеться тут знайомитися. Я в журналістиці був з 94-го року, почав працювати в газеті «Поспоступ» покійного Олександра Кривенка. Потім тривалий час працював на Українському державному радіо на «Промені», працював на ММЦ «Інтерньюз», працював на «Першому національному», працював на «1+1». Разом з Георгієм Гонгадзе, покійним, ми робили кілька програм разом і були достатньо близькими друзями. І, власне, його загибель була великою мірою поворотною точкою, тому що я був, власне, тоді одним з тих, хто намагався не дати цій справі затихнути і намагався зробити всю цю ситуацію довкола нерозслідування справи Гонгадзе якомога публічніше. В 2002 році я разом з кількома колегами вперлися в глуху стіну. Ми зрозуміли, що звичайними методами ця система не пробивається, вона не ламається. І разом з Андрієм Шевченком і Романом Скрипіним ми придумали концепцію п'ятого каналу. Ми довго шукали західні гроші, ми їх не знайшли. Майже ніхто не вірив в цю ідею. В певний момент нам довелося шукати інвестора всередині. Інвестором став Петро Олексійович Порошенко. П'ятий канал запустився і свою місію на Майдані у 2004 році він виконав. Після цього настав час для того, щоб робити системну реформу медіапростору. Потрібно було робити прозорою медіавласність, потрібно було визначати норми, які би унеможливили маніпуляцію новинами. Я провів значну частину свого часу в різних комісіях, які працювали на ці реформи. В кінці 2005 року я зрозумів, що немає політичної волі в адміністрації Ющенка, немає політичної волі в коаліції демократичній постмайданній, яка була тоді. Для мене це була величезна особиста поразка, і я зрозумів, що є щось, що ми не враховуємо, є щось, чого ми не розуміємо. Це щось, чого ми не враховуємо, чого ми не розуміємо, це є великою мірою власне стратегічність, про яку сьогодні говорилося. З 2006 року я почав серйозно займатися і освітою своєю, власне, що стосується управління, і здобувати досвід, який би міг бути корисним, власне, в таких форматах, як той, про який ми говоримо саме зараз. І пізніше я працював в кількох стратегічних групах. Напевно, найбільш відомою з них є Несторівська група. Це група, яка з 2012 року займалася роботою над тим, як має виглядати Україна після Януковича, разом з Ярославом Грицаком, разом з Мирославом Мариновичем, з Олександром Сушком, Володимиром Дубровським, багатьма іншими знаними експертами. У 2013-му вдалося знову зайти в ту саму ріку, що з п'ятим каналом, разом з великою мірою тими самими людьми, ми започаткували громадське ТВ, яке вистрілило знову під час Майдану, і яке було дуже важливим голосом, власне, яке давало можливість побачити, що відбувалося. Громадське було так само спробою зробити величезний крок вперед в плані суспільного мовлення, власне, реформи суспільного мовлення, бо це була спроба зробити суспільне мовлення з нуля, не на базі національної телекомпанії, на базі національної радіокомпанії і ОДТРК, а, власне, з нуля. Ми помилилися з часом, події розвивалися швидше, в результаті був підтриманий той закон, який зараз є, і відповідно ми маємо іншу обставину, ми пішли складним шляхом, який, на мою думку, є не дуже продуктивним, але він є таким, яким він є. Мені здається фантастично важливим призначення Зураба Аласані, яке було зроблено Кабінетом міністрів, це дуже сміливий, дуже реформаторський крок, я думаю, що Зураб є якраз людиною тих якостей, які потрібні, і якщо я буду обраний, я буду підтримувати Зураба Аласанію як керівника суспільного мовлення. Ну і тепер питання того, що нам треба буде робити далі. Далі буде величезний обсяг роботи, який є рутинним, можливо, не цікавим, але критично важливим. В першу чергу це і закінчення реорганізації. Ми зараз є великою мірою в підвішеному стані. Один стан вже не чинний, інший ще не настав. Це є та точка вразливості для всієї структури, яка не може довго тривати. Тому великою мірою наглядова рада потрібна для того, щоб дати і політичну, і іншу впевненість в тому, що ця трансформація буде закінчена, закінчена реорганізація відбудеться, і далі ми рушимося вперед уже в новому форматі суспільного мовлення. Друге питання – це оновлення стандартів. Воно буде критично важливе,
ми не можемо рухатися в 21 століття за стандартами раннього комунізму, які, на яких, власне, будувалося державне мовлення в Україні. І третя річ, яка мені здається дуже важливою, і де я очікую, що у випадку обрання мій внесок буде значним, це є робота з міжнародними організаціями, з міжнародними інституціями. Ми великою мірою будемо залежати від нашої спроможності знаходити і політичну підтримку, і фінансову підтримку, і підтримку знаннями, і підтримку досвідом з боку наших партнерів в Європейському Союзі, в Північній Америці і в решті розвиненого світу. Тому мені здається, що власне ось ці моменти будуть дуже важливими. Я дуже хочу, щоб ми сьогодні обрали ту людину, яка зміцнить, напевно, одну з найважливіших реформ, яка досі була в Україні. Дякую.